підписати документи на зняття депутатської недоторканності Софії Федини, просять слідчі Держбюро розслідувань у генпрокурора Руслана Рябошапки. Про це кореспондентам Суспільного розповіла речниця Держбюро Анжеліка Іванова. Підозра стосується власне можливих погроз, які звучали з їхнього боку на адресу президента України, які пов'язані безпосередньо з його державницькою діяльністю. Власне, мова йде про народну депутатку і громадянку України, які 26 жовтня, перебуваючи у місті Львові, власне, ведучи пряму трансляцію через мережу Ютуб і соцмережу Фейсбук, озвучували прямі погрози на адресу президента України, а саме погрози щодо вбивства. Сама ж народна депутатка від фракції «Європейська солідарність» справу проти себе вважає сфабрикованою. Якщо недоторканність з неї таки знімуть, звертатиметься до адвокатів. Аж смішно, наскільки треба боятися Путіна, щоб цькувати двох дівчат, які вимагають від цієї влади поважати своїх захисників і боротися проти Путіна за свою українську державу. Я вважаю, що ця справа – це є абсолютний нонсенс. Я не сказала нічого такого, що може, не дай Бог, загрожувати життю президента. Всі мої висловлювання є конкретним фактом. І, зокрема, те, що вони найбільше чіпляються за фразу «хтось думає, що він безсмертний», так я нагадаю, що ми всі не безсмертні, ми всі ходимо під Бог. Нагадаю, 26 жовтня після візиту Володимира Зеленського до Золотого, де розводили війська нардеп від Європейської солідарності, Софія Федина та ветеран АТО Маруся Звіробій записали відео. На початку сказали, вони обурені тим, як Зеленський спілкувався з одним із ветеранів. Зокрема, їм не сподобалося те, що президент говорив із ним на «ти». Пропоную послухати, ось за які саме слова Федині хочуть повідомити про підозру в погрозі президенту. Там ненароком може зірватися граната. А знаєш, там обстріли бувають абсолютно випадково. Але, чесно кажучи, було б найкрасивіше, щоб це все сталося саме під час московських обстрілів, коли дехто знову в голубій сорочості або білій сорочості прикрався на передову.